1 грудня у цілому світі виділили місце в календарі для ВІЛ-інфікованих людей – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Цього дня людство згадує про те, яку серйозну загрозу для життя несе ця глобальна проблема. День захисту і день пам'яті людей з ВІЛ-інфекцією, він має акцентувати нашу увагу на те, що така хвороба існує. Закцентувати нас тестуватися і закцентувати нас – не боятися тих людей, які живуть з ВІЛ-інфекцією. Тому що вони такі самі члени суспільства, вони є продуктивними. Є відомі артисти, відомі спортсмени, відомі політики, відомі бізнесмени, які мають цей статус. І ніхто про це не знає, крім медиків, професіоналів. І вони приносять користь суспільству. Вони можуть бути поряд з вами. Вони не становлять загрози для вас. І таких людей не потрібно піддавати стигмі. Вони не повинні відчувати себе ущербними, тому що ваша медична культура після перегляду, можливо, цього коментарю повинна стати вищою. Всесвітній день боротьби зі СНІДом – це ще одна нагода привернути увагу суспільства до проблем ВІЛ-інфікованих, замислитися над тим, як запобігти поширенню хвороби та згадати про важливість вчасної діагностики ВІЛ-СНІДу. У нас, порівняно з Донецьком, порівняно з Києвом, з Одесою, ситуація більш ніж сприятлива. Однак це не повинно нас усіх навівати нам таку хибну відчуття безпеки. Тому все ж таки пам'ятайте, що ви маєте контролювати медичних працівників, які проводять якісь втручання, щоб вони використовували одноразові матеріали. Інфікуватися СНІДом можна не лише статевим шляхом. Навіть звичайний похід до стоматолога може обернутися для вас неприємними наслідками. Але найбільша кількість вірусу міститься в крові. На мою думку, сексуально активна людина, молода людина, яка уже, можна сказати, є дорослою людиною, повинна проходити скринінг щодо ВІЛ-інфекції один раз у рік бажано, але не рідше раз у 2 роки. Перша і одна із найважливіших умов запобігання цій інфекції – це вчасна діагностика. Якщо на ранніх етапах діагностують ВІЛ, то його лікування не буде відчутним. В Ужгороді, в Мукачеві є пункти тестування абсолютно безкоштовні, де ви можете зробити цей тест безкоштовно, не розголошуючи інформацію про себе. Говорити про цю проблему вкрай важливо, адже суспільство наразі не навчилося сприймати таких людей. ВІЛ-інфіковані нічим не відрізняються від здорових людей, а тим більше не несуть жодної шкоди. Не дивлячись на те, що це є день, який дуже важливий, тому що таких людей є дуже багато, вони не можуть про це заявити світу, вони будуть боятися про це говорити, і вони праві. Тому що наше суспільство поки що не готове до того, щоб прийняти співжиття людини. Ці люди є абсолютно безпечними. Бути свідомим та контролювати здоров'я у першу чергу повинен кожен з нас. Тому, як зазначають лікарі, профілактичне тестування потрібно робити щонайменше раз на 2 роки, а в ідеалі щороку. Підступність цієї хвороби – те, що мої пацієнти, які лікуються з ВІЛ-інфекцією, вони не підозрювали про те, що вони є інфіковані до того моменту, поки вони не пройшли тестування. Тому що дана хвороба не має явних проявів на початках. У випадку, якщо пацієнт боїться поширення інформації про його хворобу, то пан Віктор запевняє, ця інформація повністю конфіденційна. Пам'ятайте, що ваш тест на ВІЛ-інфекцію має топову секретність. Тобто більш захищеної інформації в медицині, ніж статус ВІЛ, не існує. Найголовніше у цей день переглянути своє відношення до інфікованих людей, серйозніше сприймати цю хворобу та не соромитися про неї говорити. Україна залишається у категорії країн із концентрованою стадією епідемії ВІЛ-інфекції, що зосереджена серед окремих груп населення високого ризику інфікування ВІЛ. Сьогодні епідемічна ситуація із ВІЛ-інфекцією в Україні знову характеризується зростанням кількості зареєстрованих випадків ВІЛ-інфекції у більшості регіонах України.